Історії відомо чимало митців, які за життя не отримали визнання, проте після смерті були визнані геніями. Тіведар Косткачонтвері – один з таких. Ця картина «Старий рибалка» вважається однією з найзагадковіших в історії і належить кисті саме Тіведара Костки. Її таємниця була розгадана лише після смерті митця. Якщо до середини полотна прикласти вертикальне дзеркало, то в залежності від того, куди воно направлено, можна побачити або Бога, який сидить у човні на фоні гори, або диявола, який сидить на фоні вулкану і неспокійного моря. Картина ніби говорить, що в людині є два начала – добре і зле. Однак за життя Чонтвері її таємниця не була розгадана. Він наш хлопець, і закарпатська земля подарила угорській землі саме таких великих діячів. Тіведар Костка народився 5 липня 1853 року в Кіш-Себені на території сучасної Словаччини. За кілька років родина переїхала в закарпатське село Середнє, а Тіведара віддали на навчання в комерційну школу в Унгварі. Тіведар Костка Чонтвері, або безпосередньо Федір Кістка, як його називали, мігрант із Словаччини в селище Середнє, де він проживав з батьками і працював на аптеці. Навчався саме тут, у комерційному технікуму. У нього красива була епізод його щоденнику, що в Унгварі я навчився одну хорошу річ – кататися на ковзанах. Саме тому на міні-скульптурі, яку встановили в Ужгороді 29 лютого 2016 року, він зображений на ковзанах. Як зазначають туризмознавці, місце обрали не випадково. Частина перил цього мосту збереглася з того часу, коли Тіведар Костка жив в Ужгороді. І саме тут Уж взимку перетворювався на ковзанку, де любив кататися майбутній художник. На жаль, відомо лише одну картину, в якій згадуються Карпати. Він намалював, це безпосередньо Татранські гори, це із того містечка, де він народився, але все інше життя він присвятив не тільки подорожам в Африку чи Близький Схід, але і специфічному стилю, в якому він малював. Кисті митця належать понад 100 картин, більшість за стилістикою близька до експресіонізму. В 1907 році полотна Тіведара Чонтвері були представлені на виставці у Парижі. Разом з тим, визнання на батьківщині за життя він не отримав. Наразі вважається одним з найвизначніших художників Угорщини. Основні роботи зібрані в музеї міста Печ.